Наша команда голосувала за прийняття в першому читанні, точніше за включення до порядку денного і направлення на висновок до Конституційного суду обох законопроєктів про внесення змін до Конституції в частині скасування депутатської недоторканності. Ми це голосували і минулого разу, коли був відповідний законопроєкт, і цього разу. Для нас це питання не стоїть. Але водночас зверніть увагу, серед вимог ініціаторів цієї акції немає закону про імпічмент президента України, про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Тобто, коли говорять, що зібрали мітинг, зібрали акцію і називають велика політична реформа, що це за велика політична реформа? Без балансу влад, без відповідальності президента. 26 років в Україні є інститут президентства, але він безконтрольний і неможливо особу, котра обіймає президентську посаду, притягнути до відповідальності. Тобто, я підозрюю, що насправді ця акція може бути якраз і освячуватися за підтримки президента Порошенка, який хоче, вимагає скасувати депутатську недоторканність, але при цьому мовчить про необхідність прийняття закону про імпічмент. У мене питання, чому президент Порошенко сам не ініціює цей закон 3 роки тому, коли став президентом? Він же злочинів не вчиняє. Рошенки чесно продає податки, плати, каже, зарплати, плати, ніяких інших злочинів не вчиняє. Чому президент України, безвідносно Порошенко чи Ляшко, повинен бути безконтрольний? Чому він, як кожен українець, не повинен відповідати випадку вчинення злочинів? Президент не ініціює ні закону про імпічмент, ні тимчасові слідчі комісії, а всі ці інструменти передбачені Конституцією України. І обов'язок президента це було б зробити. А він говорить лише про скасування депутатської недоторканності, натомість жодного слова не говорить про те, що має бути президент, як інституція підзвітний і підконтрольний. І для мене це свідчення того, що президент хоче перетворити парламент філіала своєї адміністрації, для того, щоб контрольовані ним правоохоронні органи потім впливали на депутатів. А тому, що заважає самим депутатам внести ці законопроекти? Внесені чому ж заважає? Нічого не заважає. Ось мною і разом із моїми колегами законопроект 2278 від 3 березня 2015 року про тимчасову 2015 року, 3 березня про процедуру імпічменту президента України. Більше 2 років тому я вніс цей законопроект. Досі його в залі парламенту не поставлено. Так само ми внесли законопроект про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. В листопаді 2014 року, через місяць після виборів нинішньої Верховної Ради. Так само він уже майже 3 роки на розгляд не ставиться. Що заважає? Тому що блок Петра Порошенка блокує розгляд цих законопроєктів. Тому що з невідомої мені причини президент Порошенко чомусь не хоче виконати норми Конституції і дати можливість парламенту, де його фракція становить більшість, прийняти закони для того, щоб будь-яка особа, яка обіймає президентську посаду, відповідала за це. Тобто я з тими вимогами, які лунають, ми всі підтримуємо. І зміна виборчого законодавства, ми, наші депутати, Ігор Попов, інші, ми є співавторами нового виборчого законодавства про пропорційну систему, тому що ми вважаємо, що коли говорять про антикорупційні суди і, мовляв, вони подолають корупцію, брехня все. Це корупція починається з виборів, із мажоритарки, із політичної системи. Коли приходять по 300 гривень, платять за голос, ось у нас 29 жовтня вибори до ОТГ, роздають по 300 гривень людям. Роздають, потім приходять, стають депутатами, відбивають ті гроші, які потратили. Тому для того, щоб подолати корупцію, безумовно, мають бути антикорупційні суди. І не один якийсь окремий, а кожен суд в Україні повинен бути антикорупційний, справедливий і залежний від закону, щоб будь-який громадянин України знайшов там правду у тому суді, і щоб він був справді антикорупційний. Але для того, це, як кажуть, боротьба з наслідками. А боротьба з причинами – це зміна політичної системи, зміна правил гри. Профілактика. Абсолютно не профілактика, а викорінити причини для виникнення корупції. Тому що вони бігають по вершках, а надо доходить до корішків. Так от корішки – це виборча система мажоритарна. І тому ми 3 роки добиваємося прийняття закону про пропорційну виборчу систему, щоб ліквідувати мажоритарку корупційну як клас. А депутати повинні проходити по відкритих партійних списках, залежно від кількості голосів, які за них подали виборці. І тому ми підтримуємо ці ініціативи. Але ми не підтримуємо те, що в столиці воюючої країни влаштовують хаос, бардак і спробу заколоту. Насправді, то номінально висувають вимоги. А реальна причина – це боротьба за владу. Коли грузинський зайда, який зрадив власний грузинський народ і боїться постати перед своїм реформованим судом по тих звинуваченнях, які йому висуває рідна країна, він приходить спаситель в Україну, зрадивши свій грузинський народ. Він приходить поматросить і бросить український народ. І в умовах воюючої країни
всередині, в столиці воюючої країни, дестабілізує ситуацію, намагається для того, щоб захопити владу, на гроші українських олігархів, які обікрали українців, ховаються сьогодні по закордонах, фінансують їхні акції. І учасники цього дійства фактично державного заколоту, спроби державного заколоту. Це грузинський Зайда і московська Зозуля, які борються за владу, не за людей. Тимошенко двічі була прем'єром, мала всю владу і найбільшу фракцію в парламенті. Могли б поприймати все, що треба, і боротьба з корупцією, і так далі. Коли мені розказують про боротьбу з корупцією і Тимошенко, це, знаєте, як бджоли проти меду. Хай верне 260 мільйонів доларів, які вкрала, разом з Лазаренком в офшори вивела, потім буде розказувати про боротьбу з корупцією. Чи хай свого партнера Аніщенка, якому продала посаду міністра екології за своєю квотою, по 3 мільйони доларів кожен місяць получала. Хай верне свого партнера Оніщенка в Україну, щоб він постав перед судом за вкрадені мільярди на нафтогазових скважинах. І потім буде розказувати про боротьбу з корупцією. Реальна боротьба з корупцією – це підвищення зарплат українців, доходів українців, щоб люди не побиралися. Ото реальна боротьба з корупцією. Реальна боротьба з корупцією – це зміна виборчої системи, а не влаштовувати хаос в центрі Києва. У мене просте питання. Конституцію всі читали, в тому числі правоохоронці? А хто не читав? Возьміть, почитайте. Стаття 36 Конституції. Що вона говорить? Громадяни України можуть займатися політичною діяльністю в Україні. Саакашвілі розказує, що він обурений указом Порошенка, свого коріша, який забрав в нього громадянство. У мене дуже просте питання. Чому Саакашвілі по сьогоднішній день не оскаржив указ президента про позбавлення його громадянства? Проривати кордон у нього час є, влаштовувати хаоси і заколоти в Україні, у нерідній для нього країні. Тому що його рідна країна Грузія, і він, як останній боягуз, боїться туди поткнутися. А мені, українцю, він розказує, як я маю жити в рідній країні. Їдь у своїй Грузії влаштовуй революції. У мене просте питання, чому досі не оскаржив указ президента? Бо йому байдуже українське громадянство. Він використовується як торпеда на гроші олігархів і ФСБ для того, щоб підірвати Україну зсередини. Ви можете уявити ситуацію, коли російські війська захоплювали частину Грузії, щоб у Тбілісі хтось там влаштовував мітинги і захоплював органи державної влади? Ви можете уявити ситуацію, щоб коли в воюючій країні всередині в столиці захоплюють, так роблять або дураки, або вороги, агентура, яка спеціально хоче розвалити країну всередині. Саакашвілі, безумовно. Ви вжили ФСБ слово. Я не знаю, на кого він працює. На всі розвідки світу може працювати. Але головне для нього – це влада. І заради влади він готовий кінчити чужу для нього країну. Чому він це робить? Тому що Україна для нього чужа. Тому що він зайда. Тому що для його тут нічого не тримає. У нього коріння тут немає. Він не знає української історії. Він не знає, що 100 років тому, якраз 100 років тому, Україна втратила державність. Тому що замість того, щоб послати війська в крути і підтримати 300 студентів, які під крутами віддавали життя проти армії Муравйова, тодішня влада тримала війська в Києві, бо боялись більшовицького заколоту. Подивіться, скільки десятків тисяч людей стягнули в Київ, військовослужбовців, оголили Східний фронт. Замість того, щоб боротися із злочинністю, борються з грузинським цирком. Замість того, щоб випровадити його к ядреній фені з України. Кордон прорвав, бо особа без громадянства влаштовує політичні заколоти, і Порошенко його не висилає. Я питаю, чому? Чому його не депортують? Чому його не віддають на запит Грузії? Значить, або договорняк, або просто боягузи, які бояться виконати норму закону. Покажіть мені будь-яку іншу країну, де особа без громадянства може робити те, що робить сьогодні Саакашвілі. Ізраїль минулого тижня прийняв рішення українських нелегалів упродовж 7 днів депортувати з Ізраїлю назад в Україну. Він місяць тому прорвав кордон, він досі куролесить в Україні. Якби я був президентом, по-перше, я не дав би іноземцям українське громадянство. Так, як це робить Порошенко, роздає своїм корішам, то Саакашвілі, то Григоришину олігарху, то ще комусь громадянство. Схотів дав, схотів забрав. Ну, як барин, розумієте? А громадянство українське – це повинна бути найвища цінність. І давати його треба законно. І забирати його треба законно, без порушень. Я б іноземцям не дав би українського громадянства. А по-друге, я б не дозволив би жодному іноземцю, чи апартиду, чи нелегалу, проривати без наказану український кордон. Топтатись по українській конституції, влаштовувати дебоші. Я б вислав би за одну добу. Вигнав би з України, викинув би. І нікому б не дозволив знищувати мою рідну країну.
Саакашвілі веде себе дуже нечесно по відношенню до України. Давайте ще Україна, я закінчу, це важливо. Так. Це моральні для мене речі. От якби мені десь надали притулок, якби мене прихистила рідна країна, чи знищував би я її, чи робив би я там щось проти цієї країни, яка мені дала притулок? Ніколи, за жодних умов. Саакашвілі по відношенню до України і українців веде себе дуже нечесно і несправедливо. Тому що нам сьогодні важко. У нас Східний фронт, де наші солдати віддають життя щодня. У нас може бути загроза Західного фронту. Ну, може в нього своє бачення всеукраїнського щастя? Послухайте, мені байдуже його бачення. Я точно знаю, що для того, щоб подолати ворога, ми повинні бути єдині. Ми повинні максимально сконцентрувати зусилля на підвищення економіки і на подолання російської агресії. А коли із середини колотять країну заради влади, підривають її, розколюють, то Путін тільки аплодує. І тому я вважаю, що Саакашвілі не має права проти України, яка йому надала прихисток, вести себе так нечесно і несправедливо. Своїми діями він фактично знищує, допомагає знищити Україну зсередини. Тому я вважаю, що треба бути надзвичайно жорстко діяти з усіма тими, хто знищує Україну. Олеже, ви сказали, що треба бути єдиними, тому що варто повернутися в коаліцію? Ні, питання не коаліція чи опозиція. Радикальна партія, вона є в опозиції. Коли я говорю єдині, я маю на увазі, що питання державності, питання суверенітету, питання поваги до Конституції, до закону, до кордону, до прапора, до мови, до гімна, до символів. Да? Це питання, які повинні об'єднувати і опозицію, і коаліцію, владу і опозицію. Тому що ти можеш бути в опозиції до того курсу, яку проводить влада, але ти не можеш бути в опозиції до рідної країни, яка тебе виростила, народила, яка завдяки якій ти відбувся, розумієте? Вони хочуть Саакашвілі, Тимошенки і вся інша, вони маргінали сьогодні. Це дивно, можливо, звучить, коли я кажу Тимошенко чи колишній президент Грузії маргінал, але вони реально маргінали, так як вони себе розуміють. Пане Олеже, тому що не можна робити шкоди своїй рідній країні.